9-річна дівчинка, яка постраждала в ДТП за участі крану та двох маршруток, перебуває у середньо-тяжкому стані. Так кажуть лікарі обласної дитячої клінічної лікарні. Під час обстеження у дитини виявили черепно-мозкову травму, струс головного мозку та перелом малогомілкової кістки. За добу їй провели обстеження головного мозку, вона пройшла огляд окуліста, нейрохірурга, травматолога. Дівчинці наклали гіпсову пов'язку. Нагадаю, 3 березня на вулиці Космічній сталося ДТП. Подія трапилася на одній із зупинок громадського транспорту. Опора крану-маніпулятору протаранила дві маршрутки. В цей момент у салоні були пасажири. В настоящее время состояние ребенка ближе к удовлетворению. Внешне она психологически устойчива, в контакте, каких-то изменений на момент нет. С ней мама, папа, поэтому каких-то психосоматики у ребенка нет. Я думаю, что ребенок недолго будет у нас. Как правило, черепно-мозговая травма от 5 до 7 суток.